Привіт, дорогі друзі! З вами Віка і компанія ОПО. І зараз ми з вами розпочнемо наше п'яте кругове тренування на все тіло. Ну що, в нас зараз буде 3 вправи, 4 круга хард-рок. Поїхали. Перша вправа – права нога в сторону. Підйом. 1, 5 разів. 2, 3, 4, 5. Єднаємо ногу, ліва нога. Добре, друга вправа, стаємо в планку. Коліна до себе. Почергово, 10 разів. 9, 8, 7, 8, 9, 10. Добре, ручка до плеча. І друга, 10 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять. Є, ліва нога. 1, 2, 3, 4, 5. Є, планка. Планка, коліно. 10 разів. 6, 5. Забуваємо про дихання і руки. Десять, молодці. Підйом. Третій круг. 1, 2, 3, 4, 5. Є, планочка вниз, коліна. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. Десять, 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 десять
Я всім дякую, що ви були з нами, і всім до зустрічі. Пока!